мене не може не турбувати питання погашення заборгованості по заробітній платні. Нагадаю, що уряд давав доручення 3 місяці тому щодо обов'язкового проведення комісії по погашенню заборгованості по заробітній платні. Останні дані свідчать про те, що робота цих комісій викликає питання і необхідно підвищити ефективність роботи комісії по погашенню заробітної платні і зменшити рівень заборгованості, який сьогодні існує.